Екс-директора Одеської ТЕЦ підозрюють у недбалості. За даними наших джерел, йдеться про Максима Головка, який очолював підприємство у 2011-2014 роках. Як повідомили в обласній прокуратурі, керівник без попереднього узгодження з органом управління протягом року уклав від імені підприємства 18 договорів про надання правової допомоги з юристом на стороні. При цьому у ТЕЦ є власний юридичний відділ, який цілком може впоратися з цією роботою. На думку слідства, директор завдав державі збитки розміром близько 5,5 мільйонів гривень. Одеська місцева прокуратура номер 4 оголосила йому про підозру у скоєнні злочину за статтею «Службова недбалість». Зараз вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу, а також накладання арешту на його майно для забезпечення цивільного позову про відшкодування матеріальних збитків. Досудове розслідування триває. Протягом року уклав від імені підприємства зі стороннім юристом 18 договорів про надання правових послуг. При цьому керівник, коли підписував документи, не перевірив зміст послуг з договорами. А фактично надання таких послуг входить до обов'язку працівників юридичного відділу вказаного підприємства. Таким чином, неналежне виконання службових обов'язків очільником товариства завдало державі близько 5,5 мільйонів гривень шкоди. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу, а також про накладення арешту на його майно для забезпечення цивільного позову щодо відшкодування матеріальної шкоди. Був свій штат, і ці юридичні послуги, в принципі, входили до обов'язків юридичного відділу, який функціонував на той час на підприємстві.